Вітаю вас, пане Даниле, власне, на саміті IT-компаній наших. Про військові облігації ви писали у себе в телеграм-каналі. Здається, про те, що кожен українець, наскільки зрозуміло, повинен купувати військові облігації у державі. Чи можете пояснити, про що, власне, йде мова? Дивіться, це трошки викривлена моя цитата. Я запропонував обговорити можливість обов'язкового викупу облігацій як альтернативу податку на доходи фізичних осіб. Мені здається, що якщо сприймати це саме як альтернативу оподаткування доходів, то це класний інструмент, який використовував Ізраїль в 70-х роках. І цей інструмент дуже класно собі показав в контексті акумулювання доходів до державного бюджету на армію. Бо людина, яка інвестує за рахунок частини свого доходу гроші, навіть обов'язково, на фінансування армії, вона точно отримає ці гроші назад, вона не втратить вартість цих грошей, вона отримає відсотки на ці гроші і буде зацікавлена в тому, щоб Україна виграла. Розумієте, да? Тому це пропозиція для обговорення, вона жодним чином не розглядається на там, рівні уряду, чи навіть немає жодного законопроекту, ні на комітеті. Це просто експертна дискусія, яка, мені здається, досить цікавою. Окей, ще одне запитання, теж дуже цікаве було, власне, на вашій дискусії про те, що Україна почала перевіряти закордонні рахунки українців. Ви сказали про те, що перевірено 500 тисяч, да? Не почала перевіряти, вона отримує інформацію в межах міжнародної угоди про автоматичний обмін податковою інформацією. Учасниками цієї угоди є більше ніж 100 країн світу. І так, Україна почала отримувати. Вона ще не отримала, не всі отримали, отримала тільки 500 тисяч, але продовжує отримувати ці звіти про рахунки наших резидентів за кордоном. Там мова про рахунки вище 250 тисяч доларів чи 200 такі? 200 тисяч євро, якщо я не помиляюся. І що буде, якщо далі от українців знайдуть там рахунок на 250 тисяч, на 300 тисяч євро, що далі? Це вже залежить від податкової, нехай вона займається цими питаннями. Добре, спасибі.